Вітаю вас, головні події дня, історії, що не лишать вас байдужими. Це «Вікна» і сьогодні про таке. Повернення 4 полонених у столиці. Приземлився літак з українцями, яких відпустили бойовики. Конституційний лік НЕП до дня ухвалення основного закону держави. Чи знають українці свої обов'язки, а не тільки права? Робота є, аби було бажання. Що пропонують працедавці студентам улітку і скільки платять? Про все це далі. Демілітаризація станиці Луганської. Українські військові відійшли від КПП на 500 метрів. Незаконні збройні формування на 1,5 кілометра. Про розведення сил та військової техніки обидві сторони домовлялися ще 2 роки тому у Мінську. І нині це сталося. Наступний крок – відбудова мосту, висаджена у повітря ще 2014 року. А нині це єдина пішохідна переправа, якою щодня користується понад 10 тисяч людей, аби потрапити з окупованої території до мирної України. Як втілюють Мінські угоди, сьогодні до станиці Луганської приїхав перевірити другий президент України, керівник української делегації в тристоронній контактній групі в Мінську Леонід Кучма. Він укотре наголосив, цитую, Україна йтиме до миру, не втрачаючи жодного зі своїх національних інтересів. Збереження життя кожного українського воїна і кожного мирного мешканця прифронтових територій – один з поміж найбільших і найпріоритетніших національних інтересів, як і наша територіальна цілісність. Це питання безпеки, бо ви знаєте, що тут військово дивляться один іншому в очі. Там відстань там від 200, каже, до 380 метрів. Це звичайна стрілецька зброя поражає. А потім ми почнемо зразу будувати міст. Зразу. А міст – це, розумієте, соціальна проблема, яка цікавить, я переконаний, цю частину і ту частину. І далі до подій на фронті. Міномети, артилерія та гранатомети. Попри відведення військ поблизу станиці Луганської, майже на всіх ділянках фронту минулої доби не вщухав вогонь. Один військовик дістав поранення, ще 2 бойових травмувань. Найгарячіше було на північній ділянці під вогнем заборонених калібрів Новолуганське, Новгородське та Лопаскине. А на півдні вже сьогодні зранку в околицях Лебединського вибухнуло кілька мін. Під обстріл також трапило оборонці Широкиного, а ось під Павлополем гатять здебільшого ввечері та вночі. Марія Малевська повернулася із тамтешніх позицій. Навіть надвечір сонце у приазовських степах ще пекуче. Ці позиції найближчі до КПВВ на лінії розмежування. Тому обстріли тут чітко за графіком. Поки контрольно-перепускний пункт працює, буде тихо. Якщо почнеться вогонь серед білого дня, закривається КПП, КПВВ, і їхні люди не мають доступу до таких населених пунктів, як Сартана, Маріуполь, де вони закупляються продовольством. До них машини якби не їздять з продовольством, а в Маріуполь якби велике місто. Їздять з того боку до вільної України, знає морпіх Нептун, і бойовики, бо зберегли українські паспорти. А повернувшись увечері з провіантом, беруться до зброї. Вночі нам підпалили посадку, там згоріло ще 2 позиції, речі люди евакуювали, згорів один бліндаж. Всю воду використали, яка була, тушили землею, але, як бачите, не змогли. 7 вечора, сонце вже лагідніше. До закриття КПВВ – 2 години. Треба готуватися до обстрілів. Морпіх на псевдо «Леший» вдягає бронежилета, бере автомат та виходить на спостережний пункт. Ще не осінь, ще трава висохне, ще буде не одна пожежа в нас. Трасерами стріляють, і коли це багато, попадають в суху траву, вона загорається. І плюс вітер, а тут на Азові вітер хороший. Леший тут на цій позиції серед найстарших. Багато років служив на Балтійському флоті. Акустиком – це вуха підводного човна. А тут і уші, і очі, і все місце взято. Гранатометник Качур, навпаки, з-поміж наймолодших морпіхів. І це його перші тижні на фронті. Чи це так, як ви уявляли і бачили там по телевізору в інтернеті? Ні, не так, як я собі це представляв. Ну, готують нас к більш сложному, там, всяким передвиженням. Ну, в общем, ко всему готовят, просто это немножко проще там учений. Сонце вже низько-низько над чорними погорілими посадками. У хлопців є приблизно година поправлятися зі штангою, яку вони самі тут спорудили. А це вихід був, ну, стріляли по нам. ЗМІ переглядає те, що зафіксувала його камера спостереження минулої ночі. Це РПГ, яке вистрелює на максимальну дальність, близько кілометра. От. Завдяки чому? Завдяки спеціальних перехідників. Ну, якщо чули, 83 міни переділюють
з РПГ для того, щоб уразити противника з переносних таких більш мобільних засобів. Вихід! Таке буває практично кожен день. Кожен обстріл ми фіксуємо, ну якби для себе чисто. Мімо, право зміна. Триватиме обстріл недовго. Відсіч морпіхи дають з кулемета і того таки РПГ. Спочатку наблюдаю, откуда работають стрілокотня, і сразу туди і замовкають. До утра не слышно їх. Небо над Приазовським степом уже червоне, аж гаряче. Ще кілька хвилин, і сонце сховається остаточно. І навіть зищання безпілотників можна було б списати на комарів. І ось так, бавлячись із цуценям, всістися милуватися неймовірної краси заходом сонця. Проте вже 9-та, КПВВ зачинилося, отже зараз, як і вчора, і тиждень тому, буде гучно. Марія Малевська, «Вікна новини». День Конституції сьогодні в Україні відзначаючи 23-ю річницю ухвалення основного закону України. Тоді 96-го року депутати добу не виходили з парламенту, і тільки на другий день, о 9-й ранку, 315 народних обранців проголосували за. Нині, з нагоди свята, в середмісті окупованого Донецька невідомі вивісили український прапор, вочевидь вітаючи так донечан з Днем Конституції України. Як це було, подивіться. День Конституції в мережі через інтернет президент Володимир Зеленський привітав українців із Днем Конституції. Сказав, що це книга, яку мають прочитати всі. Для того запустив флешмоб «Моя улюблена стаття». Почну з себе. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Стаття 3 Конституції України. Долучайтесь до нашого флешмобу. Хештег «Моя улюблена стаття». Наші народні депутати, до речі, участі можуть не брати. Ми і так чудово знаємо їх улюблену статтю. Це стаття 80 про недоторканність. Жартую. В соцмережах флешмоб уже підтримало чимало користувачів. Свої улюблені статті українці почали як писати, так і озвучувати, часто не відриваючись від святкування. Моя улюблена стаття, стаття 45. Кожен, хто працює, має право на відпочинок. І скадовчани мене підтримують. З Днем Конституції! До інтернет-флешмобу долучився й один з авторів Конституції Юрій Кармазін і відповів на президентський жарт про улюблену статтю депутатів теж жартом. Ви запропонували звернути увагу на ту чи іншу статтю Конституції. Так я зразу звертаю вашу увагу на статтю 5. Єдиним джерелом влади в Україні є народ. І ось для цього народу, пане президент, хочу вам нагадати, що у вас є і повноваження, передбачені статтею 106 Конституції, а це значить, що в будь-який день, коли ви захочете, пане президент, саме ви, Володимир Олександрович, ви можете зібрати під цим куполом всіх депутатів. Це ваше право конституційне, і тому не треба скаржитись. Конституція – основний закон, якого мусить дотримувати влада. Це заявив Петро Порошенко під час поїздки Західною Україною. Лідер партії «Європейська солідарність» назвав пріоритетом політсили саме збереження змін до Конституції, які закріплюють курс України на Євросоюз і НАТО. Полтава! Вперше за 5 років зараз пролунали пропозиції про скорочення армії. Коли? Де? Під час війни? Ви цю армію будували, щоб її зараз скорочували. 100%, що ми цього не можемо дати зробити. Конституційний лік – не основний закон держави. Це не лише збірка базових прав та свобод, це ще й перелік обов'язків громадян. Дмитро Литвиненко вирішив перевірити, чи знають українці, що саме вони перед державою зобов'язані робити відповідно до основного закону. Дивіться.
В Біблії, головній книзі християн, є 10 заповідей. Всі вони про те, що ти маєш робити, аби бути хорошим християнином. Головна українська книга «Конституція» куди лояльніша. В ній є другий розділ, називається «Права, свободи та обов'язки громадянина». Це 47 статей, здебільшого перелік, що держава винна тобі. Лише в 4 статтях згадуються наші обов'язки. Андріївський узвіз, сувенірний ринок, чудове місце обговорити щонайменше 2 конституційні обов'язки українців. Стаття 65. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Класна стаття. Підприємець Сашко, це його автомобіль. На кришці бензобаку – тризуб. Герби на чохлах 2 телефонів, тризуб на футболці реалізаторки Насті та й власна з козаком. Весь товар у патріотичному жанрі. Чужеземці захваті, жити за Конституцією Сашкові ще й вигідно. Приходьте кожен день, на будь-який день тижня, ми кожен день в наших патріотичних футболках. Ну, це не то, що реклама для нашої торгівлі, це реклама для нашої країни. Другий конституційний обов'язок на базарі з тим складніше, ніж із патріотизмом. Ще у нас є обов'язок податки. Забув про податки. Є податок. Платити податки – це теж патріотизм, не менше, ніж вдягнути вишиванку, визнає продавець. Я додаю, бажано, щоб люди до копійки знали, скільки вони сплачують. Проста пересічна людина, яка працює там на когось, і для чого знати свої там? Ну, для того, щоб розуміти, скільки вона державі віддала, і вимагати від держави. Коли знаєш, скільки ти податки заплатив, ти іншою мовою говориш з чиновниками. Гідропарк. Хлопці користуються конституційним правом. Кожен, хто працює, має право відпочити. До обіду попрацювали, вирішили там відпразнувати цей День Побєди. Цей гурт трохи спростив для себе Конституцію. Права обов'язки треба в жінки питати. Як жінка скаже, так і будуть і права, і обов'язки всього. Саме головна Конституція – це наша жінка, сім'я. Влаштовуємо лікнеп. Третій конституційний обов'язок українця. Стаття 66 Конституції. Хлопці, уважно, це Конституція. Да. Кожен зобов'язаний не заподіювати шкоду природі. Так, а ми цього не робимо. Я зрозумів, на чому ви нас ловите. Що ми на природі сидимо, туди розклали. Ні, ми за собою чисто все прибираємо. Через ставок від них відпочиває компанія студентів-правників. І вони без проблем видають четвертий обов'язок, закріплений у Конституції. Я знаю обов'язаність, коли слідити за престарілими батьками. Ух ти! 51. Батьки зобов'язані утримувати дітей до їх повноліття. Повнолітні діти? Ви повнолітні діти? Так. Зобов'язані піклуватися про своїх непрацездатних батьків. І що, піклуєтесь? Вони ще працездатні всі. Їхній старший колега каже, поки що тут усі теж працездатні, але на кінець дня це швидко може змінитися. І тоді дорослий син обіцяв допомогти, як того і вимагає Конституція. Звісно. Позвонив, сказав, якщо що, я розвезу, приїду. Дмитро Литвиненко, «Вікна новини». Давно не бачилися на саміті G20 у Японії. Зустрілися Дональд Трамп і Володимир Путін. Американський лідер ще на етапі протокольного фотографування з очільником Кремля у властивій йому фамільярній манері просто так попросив Путіна не втручатися в американські вибори. Вже за зачиненими дверима йшлося і про Україну. Про що ще на саміті Великої двадцятки говорила Велика Двійка? Далі. Ось воно – славетне Трампове рукостискання. Таке само міцне, як завжди. Російські та американські президенти позують перед камерами на саміті Великої двадцятки в Японії. Про що саме говорили, достеменно знають лише найнаближеніші радники та міністри, а також донька та зять очільника Білого дому. Перемови відбувалися в них на очах. Американських репортерів найбільше цікавить, чи не втручатиметься Росія в наступні вибори президента США. Пане президенте, ви сказали Росії, щоб вони не втручалися в наші вибори? Звісно, я скажу. Не втручайтесь в наші вибори. Зустріч за зачиненими дверима тривала майже 1,5 години, а журналістам двоє лідерів приділили лише 3 хвилини і нічого конкретного не розповіли. Зустрічі з президентом Путіним для мене велика честь. Нашим представникам є що розглянути, зокрема економіку та роззброєння. Ми маємо вкрай багато тем до обговорення. Наші взаємини можуть бути дуже плідними. Тож, Володимире, вельми вдячний.
Завісу таємничості лише трішечки підняв Білий Дім, повідомивши, що Трамп із Путіним говорили про Україну, Сирію, Венесуелу та Іран. А російська делегація із гордістю розповідає, як Трампа запросили до Москви на парад перемоги наступного року. Як той відреагував на це, не поточнюють. Нам є що поговорити. Всі теми обозначені. Ми давно не бачили своїм зустрічі в Хельсинки. Правда, наші співробітники працювали, дали нам хорошу можливість продовжити те, о чому ми договорилися. Це треті перемови російського та американського лідерів. Попередня торішня домовленість про зустріч у Буенос-Айресі зірвалася. Від неї Трамп відмовився через захоплення у полон українських моряків у Керченській протоці. Володимир Чекурда, «Вікна новини». Не канючити в батьків, не брати в бабусь. Далі говоримо про те, де студентам заробити гроші влітку. Щороку сотні компаній в Україні відкривають сезонні вакансії для студентів. Є пропозиції для мешканців міста і для жителів села. Скільки зараз платять за молоду робочу силу і якої праці можна сподіватися, шукав Борис Сачалко. Він діловито переступає через кущі полуниці і пронизує поглядом робітників. Учорашній студент Юрій уже агроном. Як казала одна людина, це менеджер тільки в полі. Ось є в мене поле, тут 10 гектарів моїх. Я тут якби хожу і за цим дивлюся там. Юрко з невеличкого містечка. Ще в училищі збагнув, треба грошей. Два літа поспіль на канікулах гнув спину, як простий робітник. Збирав на цьому таке полі полуницю, ожину і інші спакотні ягоди. Старанність помітив директор і запропонував Юркові керувати ділянкою в 10 гектарів. Роботи не боюся, то мені було не дуже важко. Нині таких, як Юрко, студентів на цьому полі багато. Про літній заробіток мріє Віка. Я поїду на море. І подруга Наталя. На дівчачі штучки, мабуть. Там пудра, помада. Да, пудра, помада, туфельки, юбочки. Тутешній головний агроном каже, робочих рук влітку бракує, тому запрошують молодь із вишів, бо навіть школярів із батьками. Нині половина всіх робітників – це студенти. Платять погодинно, молоді, ласі до грошей, а тому працюють багато. У нас мінімальна оплата зараз 40 гривень за годину. Це якщо це погодинна оплата. Якщо це збір ягоди, то вона може заробити і 1000 гривень за день. Так, звісно, сезонні аграрні роботи, збирання всього і вся. А в нас навіть є вакансії конюхів і лісорубів. Пані Тетяна – експертка найбільшого сайту з працевлаштування України. Каже, молоді з невеликих міст не обов'язково їхати до Польщі, аби заробити копійку. Щоліта в Україні вакансій хоч греблю гати. Якщо студент хоче просто заробити грошей, то йому варто вийти на вулицю, зробити отако. І обрати з тих об'яв, які висять на дверях магазинів, крамниць, кафе. Давайте я вам допоможу зробити замовлення. Валентина – столична мешканка. Принаймні, останні кілька років. Приїхала вчитися до університету на хореографа, теж потребувала грошей. Пішла працювати в найбільшу мережу ресторанів швидкого харчування України. Прийшла рік тому і лишилася. Кар'єрного росту, якби він в мене вже відбувся частково, тому що спершу я прийшла звичайним працівником ресторанного закладу, тепер я експерт з гостинності. Це людина настрій, яка створює всю атмосферу у закладі, дарує настрій людям, позитив. Матьопа, давай будемо малювати. Що ми з тобою будемо малювати? Нині Валентина не живе в гуртожитку, а вона й має квартиру. В ресторані кажуть, студентам тут тільки раді. Вони дуже вільно спілкуються з людьми. Дуже багато в нас працівників компанії, які в певний час прийшли з думкою про те, що вони будуть працювати кілька місяців тільки, там на канікулах, наприклад, а потім залишаються з нами. В агенції з пошуку роботи констатують, у містах саме ресторанний бізнес найбільш радо приймає молодь, надто влітку. Варто пам'ятати, між роботодавцем і працівником має бути договір. Тому що іноді потім пишуть по тих самих соцмережах про те, що дитина там відпрацювала тиждень, місяць тощо, і замість отримати гроші не отримала нічого. Найкраще, коли все це документально оформлено. Як би вам не подобалися папірці, лише їх приймає суд як доказ того, що ви були в трудових відносинах. Влітку роботодавці активно запрошують молоді до моря. Там і ресторани, і кафе, і дитячі табори. Іноді навіть житло пропонують. Лише працюй, як от свого часу не боявся гнути спину Юрій. Тепер і гроші має, і гідну посаду. Треба менше вже від батьків тягнути грошей, треба якби вступати в доросле життя,
і самому починати що заробляти. Поки ти студент, бо потім опа, різко все обірветься і прийдеться йти на роботу, і вже батьки тоді не поможуть. Борис Сичалко, «Вікна новини». Вони подумки множать і додають будь-які числа. Десятки, як і сотні тисяч. Українські школярі стали чемпіонами світу з ментальної арифметики. Нещодавно збірна повернулася з Туреччини, де відбувалася Олімпіада. Тепер готується приймати змагання в Києві. І їхні навички навіть трохи лякають. Чи вдасться вам скоріше за них порахувати на калькуляторі? Бо в Анастасії Єчкалової не вийшло. 216 плюс 988 плюс 456 плюс 235 дорівнює 2240. Ого, нічого собі. Так, 2240. Вони рахують швидше, ніж я набираю цифри на калькуляторі. І просто спостерігаючи за математичними рівняннями на екрані, не вагаючись, розв'язують їх. 799. Владові 12, і він трикратний чемпіон світу з ментальної арифметики. Подумки, він вміє додавати, віднімати і множити щодвозначні, то й тризначні числа. По математиці я можу контрольно, швидко вирішити, написати, здати, віддихати. До магазину мені ні на копійку не обдуриш, ну там курси валют легко можу посчитати. Школяр переконує, що арифметика – це насправді дуже легко, треба просто мислити абстрактно. Тому щоденні заняття для нього як хобі, а розрахунки – розвага. Це просто зробив домашку і можеш віддихати. Один раз в день достатньо. Мені хочеться іменно, ну, читати огромні числа просто в умі, там, шестизначні, десятизначні, умножати огромні числа, ділити. Всі ці математичні обчислення в голові називаються ментальною арифметикою. Це стародавня японська методика, і найголовніше в ній не сам результат обрахунків, а робота мозку під час цього і концентрація уваги. 3488. Вони спритно перебирають пальцями перед собою, коли рахують, це і є головна таємниця ментальної арифметики – уявити. Спочатку ми вчили читати на счетах, осваивали, а потім ці счети переносили в ум. Тобто, от це ми руками двигаємо не просто, а ми передвигаємо от ці от косточки. Це те, що ми робимо, це ці косточки. Це ми передвигаємо косточки. Це не просто прийшов, там 5 хвилин позанімався і все. Це як в спортзалі, треба тренувати свій мозок постійно. Це Наталя, мама чемпіона світу 9-річного Микити і водночас тренерка української збірної з ментальної арифметики. Каже, воліла б, щоб цей предмет за прикладом інших країн запровадили у школі, бо під час таких занять розвиваються обидві півкулі мозку. Діти вчаться і креативності, і логіки. Розвиваємо в різних напрямках, там як швидко заповнити стихотворення, як швидко заповнити числовий ряд. Даже как вложить, допустим, число в картинку. То есть разные такие фишки, которые помогают детям в школе. Турнір починається сразу після свістка. А це кадри з усесвітньої олімпіади з ментальної арифметики. Цьогоріч вона відбулася в Туреччині, і наша збірна була тріумфаторкою. Українські школярі вибороли перше місце серед 16 команд. Щоправда, їхали туди власним коштом, бо участь у таких змаганнях в Україні ніхто фінансувати не схотів. А батьки сподіваються, що наступного року вдасться запросити ментальних арифметиків з усього світу на змагання до Києва. Проте, поки не знають, чи вдасться для цього знайти місце і гроші. Анастасія Єчкалова, «Вікна новини». Святослав Вакарчук з однопартійцями та прихильниками влаштували символічну акцію під Верховною Радою. Назвали захід «Візьмемо Раду в свої руки» і намагалися це зробити буквально. Учасники взялися за руки, спробували створити живий ланцюг навколо будівлі парламенту. Проте цьому завадила охорона. Вона не дозволила бійти споруду навколо. Лідер партії «Голос» Святослав Вакарчук заявив, такою акцією хотіли наголосити, парламентові варто викорінити подвійні стандарти, бо саме це заважає демократичним реформам України та змушує молодь шукати кращу долі по світу. Це символічний крок обійти навколо. Якщо не буде чорних дверей в Верховній Раді, то не буде чорних дверей в українській економіці, не буде чорних дверей в українських судах, в українських лікарнях, в українських інших установах. Всі будуть заходити по одним правилам, в один вхід. Цього ми хочемо добитися.
Вікенд справедливості до Дня Конституції України сьогодні почався в столиці. Захід організувало Міністерство юстиції в парку «Наталка», що на Оболоні. Відвідувачам розповідали, як формувалася правова система України. На березі Дніпра організували тематичну виставку речей, якими юристи користувалися ще 100 років тому. Також представили документи, які тоді правники засвідчували, наприклад, боргові векселі чи копії Конституції різних років. Захід відвідав голова уряду. Він наголосив, що хоч принципи децентралізації заклали ще в Конституції Української Народної Республіки століття тому, втілювати їх почали лише тепер. За приклад, навів урочище, де відбувається захід, адже парк «Наталка» вдалося забрати в незаконних забудовників та реконструювати. Відновили тому, що в Україні є фінансова децентралізація, і громади стали мати можливості для створення таких прекрасних місць для людей. Конституція – це не просто основний закон, який прийнятий, і його, можливо, не читати. Це має бути закон для всіх. Як реалізується право кожного українця на охорону здоров'я, в День Конституції особисто перевіряла лідерка Батьківщини Юлія Тимошенко. Вона відвідала одну із лікарень на Київщині, яку планують закрити. Донедавна тут працювало 60 медиків, нині залишилося всього 10. Тимошенко констатувала, що за 5 років в Україні закрили майже 500 лікарень. У нас багато років лежить в парламенті закон про страхову медицину. Багато років. Але цей закон не приймається. Зроблений професійно лікарями, медичними працівниками. І я дуже покладаюсь на те, що новий парламент, дасть Бог, буде мати тих людей, які будуть жити і працювати для України. Вони коштують по 100 тисяч, а їх ставлять безкоштовно. Медична перемога. В інститут Амосова завдяки державній програмі закупили 3,5 сотні імплантатів для вроджених вад серця. І тепер хворим, що мусили рік чекати на таку операцію, яким доброчинці збирали колосальні гроші, тепер встановлюють їх безоплатно і рятують життя. Пацієнтів так багато, що роблять по 9 операцій на день. Ірина Заславець далі. Ну, зараз розписано на 3-4 тижні вперед. На черзі перша із 9 запланованих на сьогодні операцій. Темп шалений. Навіть руки кардіохірург Богдан Черпак миє швидко. Я побіг. На операційному столі 50-річний чоловік. Цієї миті він чекав понад рік, відколи в інституті Амосова йому вперше врятували життя. Давай. У Сергія, це так звуть пацієнта, аневризма аорти. Головна судина, яка йде від серця, в нього збільшилася вчетверо. Ризик розриву такої судини надзвичайно великий. Розрив – це майже завжди смерть. Щоб зменшити ризики, торік улітку його прооперували. Утім, дружину і доньку, ось вони чекають біля операційної, попередили. Без двох імплантатів усе одно не жити. А це непосильні для них 12 тисяч євро. На другий шанс ми не надіялись. І стрибала, і плакала. Стрибала і плакала Валентина, коли довідалася, чоловіка таки врятують. Давайте процес слідуємо. Це до операційної заносять саме той стенграфт. Один із двох дорогих імплантатів. За кілька хвилин він правитиме за нову стінку аорти. І Сергій отримав його абсолютно безоплатно. Це стенграфти, там стенграфти. Богдан Черпак просто сяє від щастя. Каже, раніше на рік таких отримували кілька, а зараз 65 штук. Усіх різновидів і розмірів. Це просто вау. Вау, для нас, да, ну для мене взагалі. Якщо раніше ми пацієнт з розривом аорти чекав 5-7 днів, щоб його доставили в Україну, далі не треба нічого чекати. Мало того, за це ще не треба їм платити гроші. Супер. І це ще не все. Полиці в шафі заставлені колись дефіцитними імплантатами. Оклюдерів, якими наче корком затуляють дірочки в серці, цілий ряд. Донедавна на кожен такий з допомогою Української біржі благодійності збирали по 100 тисяч гривень. Ось цей от раніше ви купували за 100, так? Угу. Да. А тепер 60. Хірурги так зраділи імплантатам, що ставлять їх по 7-9 на день. Не відмовляють нікому. Відділення переповнені, медсестри та лікарки збиваються з ніг. А скільки у нас відділень? 26. Тому що ви писали 10. Коли? Сьогодні. Сьогодні. І стільки ж лягло? А що ви про їхню роботу можете сказати? Вони... Хай трошки відпочинуть. І нам дадуть спокій. Дякую.
Усе це уможливила програма, затвердження якої кардіохірурги домагалися останні 3 роки. На придбання імплантатів для боротьби із вродженими вадами серця ендоваскулярним методом, коли огруддя не розтинають, а оперують через судини, і пацієнт швидко стає на ноги, цьогоріч держава нарешті надала 30 мільйонів гривень. Оскільки закупівлі були централізованими, ціну на них подекуди ще й вдалося знизити вдвічі. Всі громадяни України мають право звернутися до нас. Хто приїде, не залишиться без допомоги. Ми закупили обладнання на 346 операцій. Ви готові, друзі? Я ніжно викажу. Ось так імплантат надійно фіксує і аорту Сергія. Тепер вона точно не лусне. Хвороба всієї аорти вилікована. Богдан виходить потішити родичів. Слідом за ним вивозять і пацієнта. Ця програма дуже важлива. Дають просто другий шанс життя. У нас донька тільки заміж вийшла. Треба онуків ждати і нянчити їх, допомагати, чим зможемо. Лише за 1.5 місяці, відколи отримали імплантати, амосівці встановили вже половину, третину дорослим, решту дітям. У вересні, а саме тоді прогнозують, ті зовсім закінчаться, проситимуть іще. Хочуть до кінця року зробити хоча б 800 таких операцій. Адже потреба виміряється десятками тисяч. Серцево-судинні вади, як і раніше, номер один серед причин смертей українців. Ірина Заславець, «Вікна новини». Герої серіалу «Чорнобиль» нарешті отримали справжнє звання Героя України. Володимир Зеленський вручив найвищу державну нагороду так званим чорнобильським водолазам. Такий указ нині з'явився на сайті президента. Ананенко, Безпалов і Баранов працювали інженерами на ЧАЕС якраз у день вибуху реактора. Саме вони спустилися під затоплений радіоактивною водою 4-й блок, аби відкрити вентилі і унеможливити 2-й вибух. Цей епізод був чи не найяскравішим у вже культовому серіалі HBO «Чорнобиль». Ананенко. Вы добровольно туда пошли? Нет, не добровольно. Я за это отвечаю. Почему же говорю? Там же не можно взять простого любого человека. Валерій Безпалов і Олексій Ананенко досі живі вікнам. Родина останнього розповіла, що про високу нагороду офіційно їх ще не повідомили. Іноземцям, які боронили територіальну цілісність України, президент Володимир Зеленський надасть громадянство. Про це йдеться у відповідному указі на офіційному сайті голови держави. Українські паспорти отримують 14 осіб, які захищали суверенітет та мають заслуги перед нашою державою. Також президент наголосив, що це не останнє рішення про надання громадянства чужоземцям і що надалі штучного гальмування в цьому. 4 українців повернулися додому з полону бойовиків. Літак із ними приземлився в столиці по обіді. Раніше йшлося про те, що терористи відпускають їх в односторонньому порядку. Тобто Україна не зобов'язана звільняти когось у відповідь. Це 3 військовиків і 1 цивільний. Дехто з них був незаконно засуджений на окупованих територіях, а у нас декого підозрюють у дезертирстві. Про кого саме йдеться, розповість Поліна Спасенко. 4 полонених із Ростова доправили в Мінськ, а вже звідти в Київ. Тут у Жулянах їх зустрічали не у звичайному, а у ВІП-терміналі, куди зазвичай прибувають приватні літаки. Задовго до зустрічі в аеропорту зібралися родичі полонених. Пильно вдивляються у злітні смуги. Аж ось та сама мить. Тиха радість, обійми. Першими з 4 до преси виходить Дмитро Великий. У полоні бойовиків пробув 3 роки, сидів у Макіївській колонії. Визнає, коли довідався про звільнення, не повірив. Я їм не повірив, я думав, що мене кудись просто вивезуть. Чому із окупованого Донбасу його повезли до Ростова і тільки потім до Мінська і Києва, каже, не знає. Як затримали, воліє не говорити. Лише розповідає, там у колонії іще багато українців. Там ще багато наших хлопців сидить, які займалися ДВРГ. Близько ще 20 хлопців, тих, що я знаю, перебувають, а ще на в'язниці. Чому звільнили саме його, теж не знає. Раніше Дмитра Великого оголосило в розшук українське МВС за підозрою у дезертирстві. В СБУ підтвердили. Слідчі будуть здійснювати всі необхідні заходи, але щодо міри запобіжного заходу, щодо подальших дій, що це буде вирішувати слідчі військової прокуратури. Едуард Михеєв обіймає дочок. Не бачив їх 2 роки, відколи потрапив у полон так званої ЛНР. Там, за законами самопроголошеної республіки, його засудили на 12 років за держзраду. 2 роки без рідних, воно
знаходить свій відтінок там, де ми були за дратами. Один місяць і шість днів пробув у полоні Максим Горяїнов. Його та ще сімох українських вояків схопили терористи, коли їхня машина потрапила на непідконтрольну територію. Дружина одного з полонених військових написала, що за кермом був саме Горяїнов. Щоб всі розуміли, ця людина була за кермом і сприяла тому, щоб машина з сьомома військовими, серед яких був мій чоловік Дуванов Кім, заїхала на підконтрольну територію. Ось кого визволяє пан Медведчук. Дружина одного із тих, з вами потрапив у полон, написала, що ви були за кермом. Це правда? Ні. Що із ними зараз? Знаю, вони зараз в СІЗО. Один не буду, напевно, але він теж повинен був їхати, але чогось, ну, готують іще одного. Ви знаєте, чому випустили саме вас з усіх? Це для мене таємниця, як і для всіх. Як дізналися про своє звільнення? Хто вам повідомив? Сказали збиратися і все. Я очікував, як і інші хлопці, роки на три вже, змирився з цією мислі. Військовополонених до України доправили на особистому літаку Віктора Медведчука. Усіх чотирьох звільнених мають оглянути лікарі і за потреби психолог. І усіх перевірити СБУ. Це стандартна процедура. Люди перебували під тиском, їх могли схилити до співробітництва. Але ви знаєте, що в нас, відповідно до кримінального кодексу, якщо людина добровільно повідомить про те, що її схилило добровільно, вона буде звільнена від кримінальної відповідальності. Поліна Спасенко, Вікна новини. І традиційно, що п'ятниці наприкінці випуску, ми згадуємо тих, хто вже не повернеться з війни. Цього тижня їх двоє. Один боєць загинув, натрапивши на протипіхотну міну, коли перевіряв місцевість, а другий помер у шпиталі від тяжкого уламкового поранення голови, з яким боровся 4 дні. Своїх героїв країна має знати поіменно. Миру нам всім і вічна пам'ять хлопцям. Дякую, що ви були з вікнами. Гарних вам вихідних. Відпочивайте.